Очільники міста проведуть масштабну перевірку громадського транспорту. Зробити це планують у вересні, адже саме на цей місяць припадає пік пасажирського навантаження. Мета перевірки – вдосконалення вже існуючих маршрутів та створення нових. Задля того, щоб дістатися до будь-якої точки у місті, можна було б без проблем. У пріоритеті – розвиток електротранспорту. Ведеться тендерна процедура покупки 10 тролейбусів. Горэлектротранспортом 8 троллейбусов по техническому заданию это без автономного хода и 2 троллейбуса с автономным ходом. То есть планируется эти троллейбусы приобрести в этом году.